Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про пілотну програму для інноваційних груп дрібних агровиробників, яка стартувала у Дніпропетровській області. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії міжнародний експерт проєкту ЄС «Інституційна та політична реформа дрібномасштабного сільського господарства в Україні» Іпруса Розбул та перший заступник голови Всеукраїнської асоціації громад, національний експерт проєкту ІПРСА Сергій Замідра. Вітаю вас. Вітаємо. Перше питання буде до пана Роса. Будь ласка, допоможіть з перекладом, якщо зможете. От хочеться дізнати, що саме це за проєкт і з якою метою він впроваджений, що передувало його впровадженню. Can you give information about this project? What's the goal of this and what was previous in previous years? Yes. The basic goal of the project is to help to improve the agriculture sector in Ukraine, particularly concerning smallholders. Основна мета проєкту – це допомогти розвитку сільськогосподарського сектору в Україні, особливо в частині дрібних агровиробників. And there are two main pillars of this project. Є два ключових стовба цього проєкту. The first pillar is to help strengthen the Ministry of Agriculture, Policy and Food. Перший ключовий аспект – це допомога в підвищенні спроможності Міністерства Мінагро. Particularly concerning agriculture policy, legislation and preparation for Ukraine to join the European Union. Особливо в контексті розвитку сільськогосподарської політики, підготовки до вступу до Європейський Союз. And the second pillar is to strengthen the capacity of municipalities in the oblasts to help smallholders to improve their performance. Друга частина – це підтримка громад та рівня області в розвитку спроможності дрібних агровиробників. And when I talk about performance, we're really talking about agricultural productivity, which, if that increases, will increase their income in their pocket. Да, і коли я кажу про підтримку, ну, про розвиток, ми говоримо про зростання надходжень, зростання продуктивності сільськогосподарського виробництва для того, щоб у дрібних агровиробників зростали їхні надходження безпосередньо в їх гроші, в карманах. Так. And it is important to do that in order to have a vibrant rural community that people want to stay in rather than migrate to Kyiv, Dnipro, all the large cities. Да, і наслідком цього має бути створення, посилення сільських громад, щоб жителі, які живуть в селі, хотіли залишитись там, а не мігрували до міст. Дякую. Пане Сергію, от чому саме Дніпропетровську область обрали для впровадження цього пілотного проєкту тут? Ми консультувалися з Міністерством аграрної політики і продовольства України. Ми дивилися, деякі області активно працюють в розвитку сільського господарства. Дніпропетровська область дуже потужна в сільському господарстві. Вона велика, вона дуже значна в цьому секторі, з однієї сторони. З іншої сторони, ситуація з військовими діями, які, на жаль, довгий період часу стресують громади в регіоні, призводить до того, що багато партнерів фокусуються в даному регіоні на гуманітарній підтримці, а якщо говорити про розвиток спроможності, значна частина проєктів сфокусована на Заході. І тому західні громади активні в розвитку, активні в комунікації з закордонними партнерами, а Центр Схід трошки менше в цій частині розвивається. Тому, коли ми проговорили, то було вирішено, що перший пілот буде саме в Дніпропетровській області, а вже після цього будемо рухатися в сторону західних громад, при цьому більшим акцентом якраз саме на східні, на центральні регіони на початку. Дякую. От які, зокрема, проблеми завдяки цьому пілотному проєкту вдасться вирішити на Дніпропетровщині? Тут давайте проговоримо, тут не тільки питання Дніпропетровщини, питання загалом України. І розгадав, що міністерство зараз працює над розвитком стратегії розвитку сільського господарства та розвитку сільських територій. З однієї сторони, буде стратегія, яка відповідає європейським підходам.
Раз. Далі, ця стратегія має впроваджуватись в регіонах, відповідно, регіони мають змінити уже свої підходи до розвитку сільських територій. Коли ми говоримо про це, ми говоримо про те, що громади мають бути більш уважними до жителів, які живуть на селі. Їм не просто зараз живеться, відповідно, цей проєкт – це про те, як об'єднати жителів. Не обов'язково це мають бути зареєстровані фермери. Це простий житель, який живе в селі. Як зробити так, щоб за рахунок свого додаткового часу, вільного, за рахунок виробництва сільськогосподарської продукції, він міг заробити більше доходів. Тому це про те, як допомогти об'єднуватись, як допомогти отримати доступ до знань, до якихось інноваційних рішень додаткових, як отримати доступ до додаткових ресурсів, як поєднати сільського жителя, апарат, який працює в громаді, тих, хто може на регіональному рівні надавати підтримку, який має знання і має доступ до знань. Доповнити це міжнародними проєктами, такими як наш проєкт ІПСА, як ЮЛІД, GIZ, ФАО і ряд інших проєктів, які працюють в регіонах. Як це все об'єднати в єдину систему з ключовою метою – покращити надходження фінансові саме до сільського жителя. Пане Сергію, чи спілкувались вже безпосередньо з агровиробниками Дніпропетровщини, з агросектором, і які вони мають взагалі бачення цього проєкту, як вони ставляться до нього? Так, ми спілкувалися, ми почали, це не перша зустріч, яка була на днях, до цього ми вже комунікували і проводили спільні зустрічі з регіональним представником Конгресу фермерів України, ми спілкувалися з фермерами, з активними сільськими жителями в Магдалинівській громаді, в Підгороднинській, тобто були передпілотні зустрічі, які готували вже до цієї інформаційної сесії, яка була на днях. Тому попередньо було. Чи просто це було? Так. В цих громадах більш активні, але насправді ми маємо пройти ще цей шлях подолання недовіри. І це не тільки стосується Дніпропетровської області, це скрізь. У нас... А чому не довіряють, як ви вважаєте? А скільки, як активно ми з вами загалом на рівні країни думали про сільський розвиток? Чи є у нас на сьогодні, Україні вже скільки років в незалежності, чи є на сьогодні діюча стратегія сільського розвитку? Ми говоримо про децентралізацію скрізь. А чи є у нас бачення, яке буде українське село, яке українське село ми будуємо? Якщо цього бачення немає на рівні країни, то цілком зрозуміло, що цього бачення немає і в громадах. З однієї сторони. З іншої сторони, наскільки активну підтримку отримували фермери, жителі села протягом останніх років. Да? Лише останні роки, 2 роки тому, от ми представляємо проєкт Європейського Союзу. Європейський Союз підтримував 2 роки тому. В цьому році були програми підтримки на гектар і на голову великої рогатої худоби чи кози-вівці. Ця підтримка була, але вона йде, от, да, скажімо, останні роки. До цього була часткова підтримка теж на техніку, все інше, але це все окремі такі часткові підтримки. Житель на селі має, перше, розуміти чітко, як ми розвиваємось. Друге, мають бути механізми, які сприяють розвитку, соціальному розвитку. Це теж дуже важливе питання. Ми часто говоримо про соціальну підтримку. Це як певні гроші, які дають окремим категоріям жителів. Ми говоримо про розвиток інфраструктури. У нас є архітектори в громадах. А чи є у нас? А громада – це ж не тільки об'єкти. Громада – це в першу чергу про мережі, про людей. А хто у нас сприяє створенню мереж? Ми задавали ці питання. Які мережі працюють сьогодні? Є в громадах Дніпропетровської області. Яка відповідь була, знаєте? Яка? У нас є молодіжні ради. Чудово. У нас є ветерани. Чудово. У нас є, у когось є певні бізнес-групи. Да, ми говорили про конгрес фермерів. Вони є. Наступне питання було, а як ці мережі між собою поєднуються? Чи є у вас якісь додаткові проекти, які їх поєднують? Немає. І тому, повертаючись до цього, а що таке наша громада? Громада – це люди. Ну, тому вона так і називається. Це об'єднання, так, всіх зусиль заради кращого результату. От хочеться у пана Роса запитати, чи от його бачення нашого агросектора, агровиробництва в нашій країні, зокрема на Дніпропетровщині, і якби порівняти з цим баченням в його країні. Угу.
Russ, can you say about your vision about for development of agriculture sector in the Petrovsk Oblast and how it's correspondent to the your country? Yes. Well, the vision for the future is that the smallholders would have a focus on activities that they believe are going to increase their incomes on a sustainable basis. Розговорити про сам за саме по проекту, що головне бачення наступного це про те, яким чином що малі агровиробники вони мають сфокусуватись на покращенню свого фінансового становища. And this will depend very much on the interests of the smallholder farmers, whether it's dairy, horticulture, food and vegetables, pork, whatever. І це дуже залежить саме від їхніх інтересів, чи це вирощування фруктів, овочів, чи це теплиці, чи це молочне господарство. And at the same time as helping them to improve the performance in those areas which they are interested in, we have to try to help them to think about the way in which the European Union is developing in agriculture and rural development. І з одної сторони, намагаючись допомогти їм розвиватися в цій сфері, проводити якісь заходи, зміни в цій сфері, ми намагатимемося зробити, надати їм інформацію про те, що відбувається в Європейському Союзі в цей час, в тій же сфері. And so, at the same time as trying to raise the performance of agriculture in this oblast, we need to try to make sure it is converging on the way in which the European Union is developing the agriculture and rural development sector. So it's a complicated process. Тому, думаючи про те, як надати можливість зростанню цьому сектору малих агровиробників в області, ми також маємо дивитися на те, як поєднати його з шляхом до Європейського Союзу. And what we have been talking about with people from Hromada in this oblast is that the European Union has been developing a program for the agriculture and rural development sector up until the year 2040. І коли ми проговорюємо це, ми говоримо про те, що в Європейському Союзі є розроблена програма по баченню розвитку сільських територій до 2040 року. And that program in the European Union is based around four building blocks. І ця програма Європейського Союзу ґрунтується на чотирьох блоках. The first is to have a strong local community at Hromada level. Перше це мати міцну єдину громаду на рівні громади. Second is to make sure that the Hromada are properly connected not just with roads but with digital connections, digital networks, connecting markets. Друга частина – це зробити так, щоб громади були тісно зв'язані не тільки з питаннями сільського розвитку, а також з напрямками цифровізації розвитком ринків. And the third building block is to make sure that the communities are resilient in terms of their approach towards climate change and environmental damage. Третя частина – це, що громади, вони стійкі до зміни клімату і до зміни клімату. And the fourth building block is to make sure that there is a strong economy, particularly involving smallholder agriculture farmers, and also small medium enterprises that are connected to these farmers in food chains. І четверте – це зробити так, як поєднати цього дрібного, середнього, малого агровиробника, просто сільського жителя з тими, хто переробляє, щоб вони стали цим елементом продовольчої мережі. And that means encouraging entrepreneurship in the community, encouraging younger people like you who've got better IT skills who can then come in and help to develop the agriculture sector in line with an available technology. Так, і тут задача – це розвиток підприємництва, залучення молоді такої, як ви, для того, щоб вони включалися в розвиток сільського господарства, і воно глобально зростало. Хочеться уточнююче таке запитання. Можливо, є приклад у Росса, приклад в його країні, де агровиробництво стало на висоту, досягло великих результатів і явного прогресу.
Can you give the example from your country where this agricultural sector was a high level and promote the progress in country? Well, I come from Great Britain, and in particular, I have interests in Scotland. Я з Великої Британії, і я маю інтереси в Шотландії. And that is a very large country, but with a relatively small population of only 5 million people. Так, це дуже велика країна, але з невеликою популяцією 5 мільйонів людей. And it has been necessary in Scotland for the people to work together, to cooperate as groups of people, to identify where they have local comparative advantage in agricultural production or diversification of agricultural activities, in order to build up a scale of production which can be profitable on a sustainable basis and which can also be exported. Да, і тому надзвичайно важливо для нашої країни було об'єднувати групи виробників для того, щоб вони могли збільшувати об'єми виробництва, щоб це було більш сталий доступ до ринків і не тільки всередині країни, а також на експорт. So you will find in Scotland that in the different parts of the country, the communities do communicate very effectively with one another to make sure that they're taking full advantage of all the resources which are available locally. Тому в Шотландії ми можемо бачити, що громади дуже тісно комунікують одна з одною для того, щоб відчути, що ми використовуємо всі ресурси для того, щоб максимально розвиватися. So you would see, you would know, for example, that in Scotland they have two main export products. One is whiskey and one is smoked salmon. Да, якщо подивитися, то видно, що у Шотландії є два ключових продукти, які експортуються. Це віскі і це сальмон, копчена риба. Так. And in addition to that, of course, apart from just the exports, domestically they have a very large number of people coming in as tourists from all over the world to see the beauty of Scotland. So the tourism and the whiskey particularly go together. З іншої сторони, розвиваються туристичні регіони. Багато туристів приїжджає в регіон, і тому сектор туризму і сектор виробництва віскі, вони розвивають, слідують один з одним практично. And in my particular case, I am heavily involved in forestry in Scotland, and this is an interesting sector. І мій особистий кейс, я залучений до вирощування лісу в Шотландії, і це мій досвід. Because farmers traditionally have not wanted to give up their land for other purposes, but economically they have found it is more sensible to reduce the amount of agricultural land and turn the rest of it over to commercial forestry. Традиційно фермери намагаються зберегти свою частину, захистити, займатися лише сільським господарством, але з точки зору комерційної і періоди, може бути, що передача цієї землі під вирощування лісів є економічно вигідною. So one of the interesting issues, one of the interesting questions that Ukraine is going to have to face in the next few years is, do we use all the land in our country as we have used it before, or do we change the land use pattern to reflect the fact that there are less and less people in rural areas? Тому з його бачення він думає, що найближчими роками Україна теж стикнеться з питанням, якщо кількість людей на сільських територіях зменшується, то можливо частина земель має використовуватися під сільське виробництво, частина може під ліс або ще якісь інші напрямки. Ось такі перспективи. Thank you. Сергію, на якій стадії зараз взагалі реалізація проєкту і що плануєте робити далі, от поетапно, які кроки? Давайте загалом, якщо ми говоримо про проєкт, який реалізує Нірас, то цей проєкт почався в 2021 році і планується до 2025 року. От він загалом
Є частина експертів, яка зараз підтримує, як Рос сказав, розвиток стратегії. Є експерти, які розвивають АКІС, це система, база даних про інноваційні рішення в контексті сільського виробництва, загалом загальноукраїнська, з певними регіональними окремими представництвами. Якщо говорити про цей сектор, який ми зараз представляємо тут і обговорюємо, про інноваційні групи малих дрібних агровиробників, то зараз у нас запустилися проєкти в Дніпропетровській області, проведена підготовка фасилітаторів для 11 громад. З даними фасилітаторами далі ми будемо проводити, вони будуть проводити, ми будемо супроводжувати цей процес зустрічі в громадах з фермерами, з зацікавленими сільськими жителями для того, щоб сформувати інноваційні групи, які будуть визначати, а як би вони хотіли покращити своє виробництво для того, щоб вони заробляли гроші на цьому. Коли групи будуть створені, відповідно, дані групи будуть підготовлені ними проєкти, будуть далі скомуніковані з консультантами на регіональному, на національному рівні, з пошуком відповідних ресурсів на їх впровадження. Такі групи є в Європейському Союзі. Тому тут важливий момент, це не тільки для наслідування, це варіант для громад розвинути співпрацю з громадами з інших країн на основі реальних потреб людей. Коли у нас буде група, умовно, яка вирощує яблука в Дніпропетровській області, і така ж сама група в Польщі, в Німеччині, в сусідніх країнах, це дасть можливість розвинути партнерство між громадами Польщі і Дніпропетровської області. Сергій, одне уточнююче запитання. У нас в Дніпропетровській області, може, ви знаєте, як мінімум 10 громад потерпають від постійних обстрілів, від воєнних дій. Чи є перспектива у цих громад, чи залучені вони до вашого проєкту? Рос, they ask about communities that on the contact line. Is it possible to involve this community to our project? Yes, it is possible. There's no reason why they cannot be involved. Так, це цілком можливо. Немає загальних причин дивитись на те, щоб це було неможливо. Чому це можливо? Тому що це говорить про тих людей, які живуть безпосередньо в громадах. Так, ми розуміємо, що хтось, можливо, виїжджав, але значна частина людей залишається на територіях, і вони продовжують вирощувати, і налагодження оцих механізмів їх підтримки – це в час, коли прилітає, не менш важливо, ніж тоді, коли спокійно, навіть більш, ніж важливо. And I think we should say that when we started the activity to work in Dnipro Oblast, we contacted all 86 of the Hromada to make sure that it was an inclusive process rather than an exclusive process. We're only dealing with these people to try to include everybody. Я хочу наголосити, коли ми починали це, ми сконтактували з усіма 86 громадами з Дніпропетровської області, щоб це був саме інклюзивний процес, а не щоб були виключені окремі громади, які, можливо, сьогодні в більш складних умовах. Дякуємо. And what we are doing here on a pilot basis is designing the project for national rollout so that it goes into every oblast and everybody is eligible to participate if they wish to. Більше того, ми далі готуємося мультиплікувати цей процес на інші області, щоб також були залучені, а не виключені. Я хочу ще наголосити, що цей проєкт Європейський Союз підтримує ж не лише цей блок. В цьому році була програма від Європейського Союзу по підтримці дрібних агровиробників фінансово. Коли дрібний агровиробник, який обробляє землю, могли отримати фінансову допомогу на гектар або на голову великої рогатої худоби. Цей процес також супроводжував наш проєкт в частині підтримки Державного аграрного реєстру, популяризації, комунікації. Тому і саме в даній форматі, якщо Світового банку наступна частина, вона фокусувалася на всій території України,
то попередньо проєкт був саме на деокупованих територіях для того, щоб дати можливість жителям, якраз які знаходяться, отримати цю підтримку. Тому що два роки тому вони, на жаль, не мали можливості цього отримати. Дякую вам, пане Сергію, дякую, Мороз. Дуже цікавий проєкт. Дійсно, сподіваємось, що він допоможе нашому агросектору, агровиробникам, попри умови війни і складнощі, всі труднощі, які виникають, вижити і тим паче процвітати. Дякую, бажаємо успішної реалізації проєкту. Щиро дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про пілотну програму для інноваційних груп дрібних агровиробників, яка стартувала у Дніпропетровській області. В гостях нашої студії були міжнародний експерт проєкту ЄС «Інституційна та політична реформа дрібномасштабного сільського господарства в Україні» Іпруса Розбул та перший заступник голови Всеукраїнської асоціації громад, національний експерт проєкту Іпруса Сергій Замідра. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.